Всім привіт! Ви на каналі Міс Діана. І ми сьогодні ще будемо робити зарядку. Зробимо зарядку? Так, да, зробимо. Да? Окей, поїхали? Так! Да. Давай. Культура удалась? Вообще. Давай. Давай, считаешь? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3. Подобалася тобі зарядка? Став під низом лайк і підписуйся на канал Міс Діана. Всім пока! Пока-пока! Пока!